Із 16 січня українська мова стала основною у сфері обслуговування. Відтепер в магазинах, аптеках, АЗС, кафе і ресторанах до вас спочатку повинні звертатися саме державною. Також українська мова має бути на цінниках, квитках, інструкціях, на маркуванні товарів та у меню закладів харчування. У Міністерстві культури та інформаційної політики наголошують, громадянам не варто хвилюватися, адже нові правила стосуються саме сфери обслуговування. В побуті люди можуть спілкуватися мовою, до якої звикли. Водночас, якщо в магазині, кафе, аптеці чи ресторані відвідувачі попросять розмовляти з ними не державною, то персонал може це зробити. Штрафи, покарання за недотримання закону застосовуватимуть після попереджень лише стосовно самих закладів, якщо їхні працівники відмовлятимуться говорити українською. Мета цих змін – впровадити культуру спілкування в Україні державною мовою. Йдеться перш за все про повагу один до одного, а також до держави. Як громадяни у побуті, ви маєте право продовжувати спілкуватися тією мовою, яка вам більш зручна. Тільки тепер, зайшовши до закладу, обов'язково почуєте саме «Вітаю».